Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. Новини по справі, яка розглядалася Тивочанським районним судом, де ми представляли жіночку, вдову клієнта Креди Агриколь Банку, який за життя взяв кредит, застрахував своє життя і невдовзі помер. Нагадаю, Креди Агриколь Банк по договору, комплексному договору кредитування і страхування життя боржника являвся вигодонабувачем у разі настання страхового випадку. А саме смерть боржника і являлась таким страховим випадком. Однак, не дивлячись на те, банк нічого кращого не знайшов, як подати позов до вдови вдови свого боржника. Справа тягнулася не один місяць. Ми, це я і мій колега Клопчук Федір Петрович, ми вступили вже десь на середині процесу. Розгляд відбувався в рамках спрощеного провадження. Подали позов, банк подав позов до нашої клієнтки про стягнення суми боргу, це близько 60 тисяч гривень, саме з вдови на користь банку. При тому, ігноруючи той факт, що банк являвся вигодонабувачем по договору страхування життя. Коротко розповім сам процес. Значить, адвокати в судове засідання подали клопотання представники, представники банку подали клопотання про те, щоб розглядалась справа без їх участі, тобто вони були налаштовані на швидку блискавичну перемогу. І вже на середині процесу вдова боржника звернулась до нас. Вступивши в процес, ми відразу залучили в якості третьої сторони страхову компанію. Хоча по-хорошому, ми вважали позов Креди Агриколь Банку, поданий до нашої клієнтки, передчасним. Тому що спочатку банк повинен був з'ясувати усі страхові відносини саме страховою компанією. Ми так розуміємо, що саме вже в ході розгляду справи банк все-таки звернувся до страхової компанії. І страхова компанія відмовила у виплаті страхової компенсації, мотивуючи це тим, що, як зазначали там і глядачі на YouTube-каналі, що у померлого були хронічні захворювання. Однак, жодного доказу наявності хронічних захворювань страхова компанія не надала. Я знаю, що там нас дивляться по даній ситуації, слідкують за справою там, люди, які працюють в банку, і вони будуть говорити, що такі докази були. Ваше право, ми вважаємо, що даний факт доведений не був. Ми залучили страхову компанію і, зрештою, на жаль, не можу вам повною мірою розповісти всі тонкощі справи, тому що ми розуміємо, що може бути ще апеляція. Загалом банк, я вважаю, програв справу у зв'язку з тим, що вони дійсно сподівалися на легку перемогу. Вони не думали, що людина з села розбита горем, розбита тяжбою боргу, зможе ще знайти адвокатів. Я зізнаюсь відкрито, дана справа для нас була така, більше принципова, ніж гонорарна. Ми змогли аргументувати, що банк, в принципі, не володів жодною доказовою базою, жодна аргументація його не підтверджувалася абсолютно нічим. І, зрештою, приємно був вражений тим, що суд дійсно перейнявся усіма обставинами справи, навіть такими дрібничками, на які я, зізнаюсь, не встиг звернути увагу. І, зрештою, ми стабілізували ситуацію і змогли довести свою позицію. Тому, друзі, треба боротись за свої права, і не дивлячись на те, де ви мешкаєте, чи ви в селі, чи ви в столичному місті, свої права треба відстоювати, не боятись того, не дивлячись, хто стоїть по інший бік справи, чи це крупна якась корпорація, чи це величезний там якийсь банк, неважливо. Є правда, є наші права, і треба вміти їх відстоювати. Тому відбили ми атаку банку на сім'ю боржника, і зрештою треба сподіватися. Друзі, дякую за увагу. Якщо ще будуть якісь цікаві справи, якщо будуть запитання, будь ласка, в коментарях по можливості буду намагатись уділити час кожному і відповісти. До нових зустрічей. Дякую за увагу, друзі. На все добре.
Тепер, що стосується суті самого боку. Ну, якщо говорити про кредитний договір, ну, дійсно, ми не можемо заперечувати того факту, що кредитний договір був укладений, тому що є матеріал справи і відповідний документ, підписаний померлим Сергієм Володимировичем. Що стосується суми боргу, да, то ну, ми, ну, я як представник відповідача не можу визнавати дані обставини, тому що ми загалом заперечуємо проти позову і в тому числі і проти суми боргу, який нарахований страховою компанією. Тільки ми заперечуємо у зв'язку з тим, що дана сума нарахована неправильно чи, можливо, неточно. Ми заперечуємо взагалом в тому, що дана сума підлягає стягненню з відповідача. Тепер я буду намагатись коротко пояснити, чому саме ми заперечуємо. Якщо почитати уважно пояснення страхової компанії, да, і в тому числі відповідь на відзив банку, то вони посилаються на те, що померлий Сергій Володимирович начебто порушив правила страхування. У нас є договір, кредитний договір, в якому є частина страхування. Да? Очевидно, мабуть, в цій частині повинні були бути передбачені випадки, коли страхова компанія не повинна відшкодовувати страхову суму і сплачувати. Цього в договорі немає. Натомість пункт 10, на який посилається, 5-10, вибачаюся, на який посилається страхова компанія, в тому числі банк, він містить наступне положення. Терміни, що вживаються в розділі 2 цього договору, інші умови страхування, права та обов'язки сторін визначені в правилах страхування та в програмі страхування, які є невід'ємною частиною цього договору та розміщені на офіційному сайті банку. Чому хтось розуміє взагалі, які правила маються на увазі? Ким вони затверджені? Коли вони прийняті? Ким вони підписані? Які норми містять ці правила? В своєму поясненні страхова компанія просто посилається на правила страхування, які затверджені Нацкомісією з регулювання там, фінансових послуг. Але в мене виникає питання, яке я не знайшов відповіді, чому страхова компанія посилається на ці правила? Хіба про ці правила йде мова в договорі? Мабуть, ні. Тут йде мова просто про якісь міфічні чи якісь незрозумілі правила страхування, які розміщені на офіційному сайті банку, як вказано в цьому положенні. Тому застосовувати до цих правовідносин правила, на які посилається позивач і страхова компанія, ми не можемо. Тому що ми не можемо ідентифікувати, чи на ці саме правила посилався банк в пункті 5.10. Мені ця ситуація нагадує спори з Приватбанком. 5.10. Терміни, що вживаються в розділі 20. Так от, мені ця ситуація дуже нагадує спори про Приватбанк. Ну, я впевнений, що суд безумовно чув про ці спори. Я просто, ну, це ж правова позиція, да? Тобто я ж висловлюю правову позицію. Ми ж, до речі, в своєму відзиві в тому числі. Ви підводите до правки Верховного суду. Суд знає про цю практику, да? Якщо сторона не підписала ці умови, да? Якщо сторона їх не погодила, якщо сторона. Якщо на цих документах немає підпису сторони, то це не є невід'ємною частиною. Ми навіть не маємо матеріал справи, що не погоджується. Про що тоді говорити? Тому, шановні, всі ті, я буду далі говорити, але всі ті доводи, які наводить банк і наводить страхова компанія в своїх документах, в своїх заявах, от, вони, ну, м'яко кажучи, не обґрунтовані, тому що вони зрозуміли, чому вони виходять з цих прав. І тому навіть на цій підставі суд, ну, я вважаю, має достатньо підстав відмовляти в судовому процесі. Тепер, що стосується там суті самих претензій з боку страхової компанії банку.
В своєму відзиві страхова компанія, в своїй поясненні страхова компанія посилається на те, що вони начебто відмовили у виплаті банку страхового відшкодування, хоча рішення про відмову матеріал справи теж немає. Так от вони начебто відмовили банку виплаті страхового відшкодування у зв'язку з тим, що Сергій Володимирович, який укладав договір кредитування, мав хронічні захворювання. І у зв'язку з чим там повідомив страховій компанії недостовірну інформацію, порушив правила страхування і т.д. Я вибачаюсь, хтось розуміє в залі судового засідання, що таке хронічні захворювання? Я думаю, що якщо не розуміє, то хоч десь приблизно. Я думаю, що певні докази, певні обставини повинні підтверджуватися певними доказами. Про це каже цивільний процесуальний кодекс. Тобто, якщо позивач посилається із страхової компанії на те, що відповідач мав хронічні захворювання, то як мінімум вони повинні надати якийсь документ спеціаліста, який в цьому розбирається і може сказати, що захворювання Сергія Володимировича, які вони там були, це хронічні захворювання. В листі головного лікаря, на який посилається страхова компанія і банк, жодного слова про хронічність я не побачив. Вони, можливо, там десь побачили, але я перечитав декілька разів, я там нічого такого подібного не бачив. Більше того, в заяві, яку підписував Сергій Володимирович на страхування, яке міститься в матеріалі справи, дійсно вказано про те, що він підтверджує, що протягом останніх 2 років він не звертався там, до медичних закладів щодо захворювань, і так, там перелік захворювань, серце судині і так далі. Дійсно, в матеріалі справи є цей же самий лист головного лікаря, де написано, що він проходить лікування в 2013 році. Виникає питання, якщо він закладав договір в 2017 році, а лікувався в 2013, то яку недостовірну інформацію він повідомив, якщо йому потрібно було повідомити банку тільки про 2 роки до підписання договору. Тому, шановний суд, зважаючи на недоведеність з боку позивача наявності хронічних захворювань, наявності підстав для відмови у виплаті страхового відшкодування, я вважаю, що банк в даному випадку передчасно звернувся з позовом до суду стягненням кредитної заборгованості з відповідача, хоча мав все-таки звернутися з позовом до страхової компанії, або як мінімум отримати рішення, як передбачено це законом про страхування, рішення конкретний документ про відмову виплаті страхового відшкодування. Просто немає відповідної підстави вимагати у відповідача сплати кредиту, у банку немає. Ці підстави є як мінімум вимагати свою страхову компанію. Тому навіть з цієї підстави суд також може відмовити в задоволенні позовникам. Я ще хотів би також, як вже говорив мій колега, звернути увагу на деякі процесуальні питання, які позивач не врахував при подачі позову, а саме коло спадкоємців. Дійсно, як звернув увагу мій колега, спадкова справа була заведена за заявою банку. Хоча нотаріус, як особа, яка здійснює оформлення спадкових прав, і заведення спадкової справи, так само, як і банк, повинні були встановити коло спадкоємців. Вони цього не зробили, вони зробили чогось дійшли висновку, що тільки один спадкоємець і перевірили пошту. Хоча, як ми бачимо, в матеріалі справи під доказів, які ми надали, спадкоємців у нас 3. Тут ще виникає питання щодо прийняття спадщини. Я розумію, що ми там можемо визнати певні факти чи не визнати, але мова йде про доказування. Якщо позивач посилається на те, що
відповідач прийняв спадщину, то саме позивач, його обов'язок доказувані в цій частині. Він повинен довести, що відповідач прийняв спадщину, ну там чи інші статки. Що б ми не говорили в судовому засіданні, суд повинен переконати в цих обставинах, якщо ми заперечуємо проти позову, то ми в тому числі заперечуємо і ці обставини. Які конкретно? Ну, мається на увазі прийняття спадщини. Ну, звичайно, якщо дослідити спадкову справу, яка міститься в матеріалах справи, то спадкову справу вбачається, що заяву відповідач на прийняття спадщини не писав. Звичайно, що частина 3 статті 12-67 кодексу говорить про те, що ті, хто проживав на момент прийняття спадщини, вважаються такими, що прийняли спадщину, але тоді йде докази, що проживав. Ну, безумовно, це повинен робити позивач. Ну, це моя думка, суд може з нею не погодитися, але я вважаю так. Тому, якщо у нас три відповідачі, має бути відповідач, то позивач не придивимого до трьох відповідачів, то це також є підставою, для, якщо не належні відповідачі, ну, один належний, а всі інші незвичайні. Це також є, на мою думку, підстави для відмови в поводу. Ну і останнє, про що хотілося сказати, це дійсно, що закон передбачає, що спадкоємець несе відповідальність за зобов'язання спадкодавця виключно спадковим майном, да? Чи в межах вартості спадкового майна. Ми всі знаємо про те, що суд задоволений клопотання позивача про витребування відповідних документів щодо наявності спадкового майна відмови, а отже в матеріал справи відсутні докази щодо наявності у померлого Сергія Володимировича спадкового майна. Тобто, знову ж таки, позивач не довів тієї обставини, що у померлого було спадкове майно, в рамках якого відповідачі можуть нести відповідальність за його зобов'язання. Що в свою чергу також на моїй підставою є підстави до відмови у задоволенні позову у зв'язку з його безпідставністю, що не до якості. Що я не треба до цього, як же факти характеру, але судно, що це зобов'язує, як вона тут каже, лягає на відповідач. Як я сьогодні знаю? Добре, ну ми тоді стверджуємо, що спадкове майно відсутнє. Якщо воно відсутнє, доказів ми про наявність цього майна не можемо суду надати. Тому що не суть. Ми стверджуємо, що такого спадкового майна немає на даний час. Якщо позивач буде мати якісь інші дані, хай доводить, що суд надає відповідні докази, що ми чи Сергій Володимирович помер не мав наявності. Мав чи не мав майна? Так. Тому що, ну, зважаючи на викладені мною обставини, я вважаю, що задоволені позовом за наявності тих документів, тих підстав, на які посилається позивач, і відмовити в повному. Все? Так.